Хелло, англомовні! На дворі грудень, я між Єлоушопом та Ялинкою, а це означає, що дуже скоро новорічні свята. Тому час обирати подарунки. Презентуємо вам нашу скретч-карту. Тож, давайте подивимось, що всередині. В тубусі знаходиться не лише карта, а й невеличкий набір, який складається з фетрового кружечка, магнітів та монетки. Кожен постер має захисний аркуш, який запобігає подряпинам на скретч-шарі. Під сріблястими кружечками ви знайдете QR-коди, зчитавши які, ви потрапите на завдання. Кожна карта містить три блоки завдань – «For me», «For my family» and «For my friends». Давайте чесно. Всі ми любимо сидіти в інстаграмах та фейсбуках, лайкати фотки та шерити сторіс. Але це не завжди продуктивно. Ми довго брейнстормили, зібрали купу людей та ідей для того, щоб створити цей постер. Він допоможе вам провести час в соцмережах з користю, цікаво, а головне – англійською. Сподобалось? Більш детальна інформація про цей постер є в описі під цим відео. Не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал. І долучайтеся до челенджу!